21-22 липня у Дніпрі відбудеться всеукраїнський турнір із хокею на роликах. Місце проведення – ролер-дром «Бомбастіку» у торговельному центрі «Приозерний». Участь у турнірі візьмуть 6 команд – із Києва, Харкова, Кривого Рогу, Одеси та Дніпра. Організували змагання наші земляки – команда «Дніпровські ролери». Турнір розпочинається о 9 годині 21 липня. Вхід вільний. Організатори закликають приходити, вболівати і знайомитися із цим видовищним спортом. Хокей на роликах, він більш демократичний. Во-первых, і не силової боротьби, во-вторых, він намного дешевле. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо льод, да, де одна тренування може стоїти від 150 гривень, то у нас, как бы, у нас за місяць 240. Де є бажання, знаходяться можливості. Якщо чоловік заінтересувався, він знайде можливість зв'язатися. Якщо чоловік, видимо, хорошо катається, ми звичайно приглашаємо. Тобто ми відкриті для всіх. Ну, любой чоловік, навіть якщо він вперше в житті обув ролик і хоче, прийде, скаже: «Ребята, я хочу з вами кататися. Пожалуйста». Ребята очень дружные, там действительно, то есть помогают, подсказывают, то есть и в течение буквально там одной-двух тренировок человек уже принимает, просто нравится это ему или нет. И дальше он может уже постепенно какой-то инвентарь для себя приобретать.